Зараз з нами на зв'язку Сергій Стаховський, відомий український тенісист, який теж став добровольцем і став до лав тероборони. Сергію, вітаю. Доброго ранку. Сергію, скажіть, будь ласка, я вчора прочитав, що ви виїхали в Україну, записалися до лав тероборони, але так і не встигли про це сказати своїм дітям. Як так вийшло? Ну, я не хотів їм про це казати. Вони замалі для того, щоб розуміти, що коїться, що таке війна, і я б не дуже хотів, щоб вони знали, що таке війна. Ну, але ви все-таки вирішили для себе це рішення ухвалити, і як це відбулося? Можна? Відбулося складно, не міг зробити інакше. А якщо б я залишився осторонь, а тут би гинули тисячі наших хлопців, які, в принципі, теж мають і родини, і дружини, і дітей. І я не відчував, що я маю бути якимось інакшим. Я чому так запитую? Бо кілька тижнів тому читав ваше інтерв'ю, де ви казали, що ви взагалі-то не дуже ладнаєте зі зброєю і не особливо вчилися з нею поводитися, а тут ви все-таки вирішили вступити до лав тероборони, а це передбачає і роботу зі зброєю, наскільки я розумію. Чи у вас якісь інші там функції? Ні, це передбачає роботу зі зброєю, але я впевнений, що дуже багато людей не мали контактів зі зброєю теж, так само, як і я, але завжди треба з чогось починати. Це такий дуже несподіваний поворот у житті. Як ви собі даєте з цим раду і в чому знаходите підтримку? Підтримку важко знайти в цих ситуаціях, коли дивишся, що коїться в твоїй країні, як виглядає Маріуполь, Харків. А скоріш за все, ми просто намагаємося весь час щось робити, щоб не мати час думати над тим, що коїться навколо. Якось статус відомого тенісиста вам допомагає чи заважає співпрацювати з людьми в теробороні? Скоріше допомагає, але і скоріше він допомагає безпосередньо нести певні меседжі за кордон і до іноземних медіа, що тут відбувається і яким чином вся ця війна розгортається і що російські окупаційні війська роблять з нашою державою. Тобто ви, я так розумію, кілька годин працюєте в теробороні, а кілька годин працюєте на інформаційному фронті, так? Саме так. Добре. З сім'єю підтримуєте стосунки? Так, розмовляю кожного дня. Це не найлегше. Розумію. Така сама історія. З дітьми розмовляти через WhatsApp. Ну, а що ви їм кажете? Як ви їм пояснюєте відсутність батька поруч? Що тато повернеться. Я сподіваюся, що так воно буде для кожного батька. Що ми всі скоро повернемося до своїх родин. Так, ми всі на це сподіваємося. Дякую, Сергію. Дякую за цю позицію. Сергій Стаховський, український тенісист, який повернувся в Україну, записався в тероборону і особистим прикладом показує, що кожен може знайти своє місце на цій війні і докластися до нашої перемоги.